Вітаю, друзі, це Маркер подій. Я називаюся Єрема Чуйко. І сьогодні нашим гостем в студії є Юрій Танасійчук, юрист, волонтер. Добрий день, пане Юрію. Добрий день. Багато будемо сьогодні говорити, але я б десь розмежував нашу розмову на два вектори. Один з них – це волонтерський, будемо говорити про дрони. І другий вектор – це більш юридичний, правовий, зокрема, про мобілізацію. Давайте розпочнемо, напевно, з більш приємного. Давайте речі називати своїми іменами. Волонтерська діяльність. Ви є керівником волонтерського фонду «Ейпріл». І, зокрема, вже буде загальніший план. Ви зможете побачити саме стяг, прапор, який в нас тут в студії приніс пан Юрій. Довго вже функціонує ваш фонд. Практично з початку повномасштабного вторгнення знаємо, що ви активно займаєтеся саме дронами. От цікавить, ви нещодавно також були на сході, локацію не будемо назвати. Яка ситуація в нас взагалі з дронами зараз? Чи вистачає їх ось там, на передовій, де вони безпосередньо потрібні? Я завжди в таких випадках запитую співрозмовника, вам чесно чи красиво? Одну, але тут тільки чесно, бо ситуація вимагає. Дивіться, загальновідома інформація, що певний час, певний період часу ми мали перевагу в цілому в дронах. На початках широкомасштабного в мавіках, так званих, потім в FPV, також і в БПЛА розвідувальних. Але ця перевага, ну, треба розуміти, що москалі, попри свою бедлячу натуру, вони теж вчаться, вони вчаться швидко. І те, що окремі військовослужбовці говорять, що воювати москалі теж вміють, і питання життя і смерті спонукає всіх. Так от веду до того, що, ну, скажімо, станом на грудень 2023 року ситуація по FPV в цілому вирівнялася, а подекуди ми суттєво починаємо програвати по кількості літаючих дронів камікадзе, по ураженнях складно співставити, але, ну, треба усвідомлювати, що ураження українських воїнів і техніки також відбуваються. І нам цей напрямок треба посилювати. У нас є колосальна різниця, що зараз є FPV на плечах волонтерів, і те, що там уряд відзвітував, ну, це якась смішна цифра, я навіть не хочу її в загальну статистику чи динаміку фронту враховувати. А в москалів це державний апарат, державна машина, і тому вони не просто надолужили, а надзвичайно щільно посилили лінію фронту дронами камікадзе. А як щодо заяви Володимира Зеленського на прес-конференції до тої кількості дронів, яку ми можемо і маємо, зокрема, за словами президента, виготовити цього року? І на ваш погляд, це реально взагалі? В цілому, я не дивився прес-конференції президента, діючи за правилом. Очі не бачу, серце не болить. Але я читав окремі тези, зокрема, про плани. Дуже цікава історія. Президент, як би ми не ставились, це легітимний президент нашої країни. Я саме так ставлюсь. І Володимир Зеленський президент, не дивлячись на мої політичні вподобання. Так от я би просив пана президента уточнювати, за чий рахунок оцей мільйон дронів, чи там декілька мільйонів дронів будуть виготовлені. Тобто, якщо це бере на себе уряд зобов'язання, то просив би додати в цю тезу, що уряд спільно з виробниками готовий забезпечити 1 мільйон дронів протягом 2024 року всім підрозділам, які обороняють Україну. А це і Збройні Сили України, Національна гвардія, Служба безпеки, Міністерство надзвичайних ситуацій, територіальні різні підрозділи, зокрема такі, як добровольчі формування ДФТГ і ТРО, які структура ЗСУ. Давайте будемо точними. Закликаю посадовців бути точними в своїх формулюваннях. Бо якщо ми говоримо про мільйон дронів і волонтерів,
Ну, ми зможемо. Ви готові, але просто залежить від фінансування. Ми зможемо, але це буде складно. Ми зможемо, бо наш ресурс – це народ України, громадяни України, яким не байдуже. Але якщо б ви, наприклад, мали якесь підґрунтя, навіть фінансове, що ви розумієте, що це фінансово буде забезпечуватися. Там, наскільки я розумію, тоді легше працювати і створювати ці дрони. Потреба ресурсу, дивіться, ми, наприклад, відмовились від найпростіших дронів камікадзе. Тобто ми зразу взяли старт на потужніші, які беруть там більшу вагу, пролітають більший кілометраж. Це все впливає на собівартість. Собівартість – це ресурс, який потрібно, необхідно десь знайти. І там для того, щоб ми відправили 50 дронів камікадзе на фронт, це понад 1 мільйон гривень. Якщо більше нічого не робити, то ну, в цілому якось можна ці витрати покривати. Але оскільки в фонді діє і медична програма, і діє далі забезпечення автомобілями з бойових підрозділів, тому що це розхідний матеріал, і стрілецтва, тобто ми говоримо про коліматори, тепловізори, там різноманітні планки, кріплення, які, як правило, виготовляються з титану, це не дешеві речі, і так далі, то сукупності це виглядає досить складно. Ви правильно піднімаєте питання, що нічого не заважає уряду запропонувати моделі якоїсь декомпенсації або інвестування в малі виробництва для того, щоб збільшити динаміку. Просто треба вийти з парадигми радянського мислення, ну, тотального контролю, повної залежності, і почати партнерство з фондами, які, ну, які себе зарекомендували. І, а рекомендації – це найкращі рекомендації, які дають воїни з лінії фронту. На їх основі зробити пул виробників, малих виробництв, майстерень, як, наприклад, нас, і дати динаміку, ресурсом дати динаміку. Я думаю, що це збереже десятки життів, сотні, тисячі наших воїнів, дівчат і хлопців. Сподіваємося, що урядовці почують, зокрема, ваші тези. Я б вам також хотів сказати респект, тому що знаємо, що ви от якраз вже впродовж 2 років інтенсивно дуже допомагаєте нашим військових, нашим військовим дронами. І знаю про те, що нещодавно ви якраз перебували на сході, спілкувалися з хлопцями. Я десь так поступово хочу підходити до нашої другої теми розмови. Ви спілкувалися з хлопцями. Хлопці практично вже можемо говорити майже 2 роки там, без ротації, здебільшого з них. Скажіть, будь ласка, тобто, який загалом їхній моральний дух, тому що звідусіль ми чуємо про те, що їм потрібна заміна, і в цьому є логіка. Дуже насправді складне питання, але воно дуже на часі, тому що, ще раз акцентую, 2 роки перебувати там без ротації неймовірно важко. Що ви почули? Настрої воїнів такі ж, як і настрої суспільства. Тобто вони мають певну градацію, певне відображення, бо ЗСУ це є суспільство, яке є в Україні. Воно різне. Втома – точно об'єднуючий фактор для всіх. Це йдеться не тільки про фізичну втому, хоча насамперед, але також і про психологічну втому. Вона є різною, і тут же, я думаю, психотерапевти, практики вичисляють багато нових тенденцій, які під час роботи з тими, хто вже демобілізувався, або хто потребує допомоги медиків в тому числі, і в питаннях забути побачене або якось продовжувати з цим жити. От, хвилями відбувається, емоційними хвилями хлопці піднімають питання подальшої демобілізації. Воно дуже комплексне, насправді. Коли один з офіцерів високопоставлених каже, що йому доповнили підрозділ в кількості 50 людей, але 47 з них з довідкою про часткову придатність, то в артилерії їм робити нічого. Для чого їх відправили в артилерію? Штатку заповнили,
І, ну, якби, а воювати, ну, ніби призвали, воювати немає з ким. Тобто вони створюють навіть трудності в деякій мірі? В тому числі так звані резервні батальйони в бригадах, тобто це люди, які мали певну або там алкогольну залежність, наркотичну залежність, вони мобілізувались ЗСУ, але вони не є ефективними на лінії фронту, більш того, небезпечними. Демобілізувати їх неможливо, і тому це комплексне питання ротації, мобілізації, демобілізації, відпустки, динаміки, заміни, підготовки. Це все взаємопов'язані речі. І, ну, якщо ми постійно чули про підготовку від партнерів в Польщі, Німеччині, хоча Польщу зараз складно назвати партнером, це розряд категорії сусідів. Угу. Сьогодні знов заблокували кордон. Я хотів би, щоб польські фермери чи аграрії дуже надовго запам'ятали війну в Україні. І як нам зараз солодко від їхніх кацапських виходок. Так от, навіть говорячи про навчання за кордоном, це все має функціонувати як єдина багатогранна модель. Питання відпустки. Відпустка однозначно потрібна. Просто перезавантажитись. Побути з рідними. Щоб бути готовим до наступного бою. Це критично, критично потрібно. Ми в цій частині, окрім... Це не питання тільки там сьогоднішнього військово-політичного керівництва. Це в цілому питання останніх 15 років, що ми оголошуємо стандарти НАТО, але, ну, якби, до яких стандартів ми прийшли? Ми ніби відійшли від радянських, таких геть радянських. Все-таки ми дбаємо про, в цілому, якщо говорити, не про помилки окремих офіцерів, ми дбаємо про життя військовослужбовця, збережене життя. І про загиблих своїх дбаємо і намагаємося все-таки повернути тіло близьким і рідним. Чого не скажеш про москалів. Але не дійшли до якогось здорового глузду. Ми відштовхнулись від одного, не прийшли ще до іншої точки. Я вважаю, що нема нічого страшного поробити реформи або над окремими питаннями експериментувати, навіть в час жорстокої, надкривавої війни в Європі. Я думаю, такої динаміки навіть Друга світова, можливо, в окремих компонентах не мала. Бо це єдиний наш вихід і спасіння. Якщо ми не втримуємо фронт, наступного Різдва в Україні не буде. Ні для львів'ян, ні для киян, ні для черкащан, ні для кого. Зрозуміло. І я думаю, що більшість українців все ж таки розуміє, що зараз десь певні такі ключові моменти, ключові місяці, рік, оцей загалом для життя майбутнього України. Я б хотів з вами поговорити кілька таких тем, от про мобілізацію. Одна з них – це стосовно заяв, багато їх дуже було, щодо ймовірної повернення наших чоловіків, які виїхали в певний час, тоді вимушено. Чистий зараз... популізм. Так, от багато вже насправді спростовувалося, але час до часу, наприклад, останню Естонія сказала, готова типу повертати. Інші країни також кажуть, розглянемо. Скажіть мені, будь ласка, для чого взагалі була ця заява? Давайте перше. Можливо, хотіли попробувати. Тобто, а друге, чи це в юридичній площині реально зараз повернути чоловіків, тобто сюди? І чи потрібно взагалі це робити? Це вже ваш більше така людська сторона. От. Перше, це чистий популізм, бо в суспільства є великий запит на справедливість в час війни. А цей запит формується на підставі великого будівництва, яким чином воно у нас відбувається в Україні. Всі ж це бачать, відчувають. Цей запит на справедливість формується в період минулого року січень, яйця по 17 гривень. Цей запит формується над протиправними діями ТЦК, відео яких ми бачили. Цей запит також формується над протиправними діями щодо ТЦК від громадян, відео, які ми теж бачимо. От в сукупності багатьох-багатьох факторів дуже важливе питання справедливості. І коли політики роблять такі заяви, вони чітко розуміють, що вони б'ють на цю емоційну складову кожного громадянина справедливість. Справедливо буде тих, хто втік, зараз забрати, повернути в Україну і
відправити в лави ЗСУ чи інших бойових підрозділів. Принаймні, я думаю, що в переважаючій більшості суспільства це попадання 100% по їхньому емоційному стану. Більшість людей схвалили ж це рішення. Так, ну це ж дуже... Навіть оплески овації. Це ж дуже окей. Пам'ятаємо, що свого часу, що всі, хто там напився, чи наркоман, теж відправляли в ЗСУ. От на тобі там, йди на фронт служити, як спосіб покарання. Це таке дуже примітивне таке мислення приматів. Я думаю, що не пасує навіть людям в такий спосіб реалізовувати свої емоції. Тепер важлива ключова річ – правовий механізм повернення таких осіб. Отже, з точки зору міжнародного права є механізм депортації, є механізм іншого примусу щодо осіб, які вчинили злочини. Але і є конвенції, і різні угоди між урядами і державами, які закріплюють процедури, яким чином особа з однієї країни затримується і на підставі чого затримується і переміщується в країну, громадянином якої вона є. Це стосується тих осіб, які визнані в законний спосіб судом, що вони вчинили злочин. Як правило, кримінальний злочин. Але щодо питань мобілізації, проходження служби в армії країни і застосування заходів примусу тут, на сьогоднішній день таких правових механізмів в Європі, навіть не говорю вже про світ, між державами не існує. Коли Естонія робить заяву, це добра воля уряду Естонії і самої держави, і їм це, зрештою, зважаючи на те, що Естонія – це один з найбільш відданих друзів під час широкомасштабного вторгнення України і партнер. Але це невелика країна. Їм очевидно, що це, мабуть, простіше зробити. Я не бачу шляхів реалізації такої процедури. І не вважаю, що вона буде надефективною. Тому що все ж таки ми маємо перевагу і ми тримаємося на тому, що ми в цій війні, що ми ідеологічні, ми захищаємо свою землю, і основа тримається на фантастичних людях. Ми зараз їхали з одного напрямку і мали зустрітись з воїном Петром, він сам з Винник коло Львова. Він не зміг зустрітись, бо поїхав на ротацію. Коли я дізнався, куди він поїхав на ротацію, на добу. І ну, це реально виїзд такий на смерть. І це була п'ятниця, і в суботу після обіду, коли він подзвонив, то аж відлягло, що він живий, насамперед живий. Я говорю, що на цих людях закріплюється, і коли поруч з ними поставити людей, яких витягнули там з умовної Італії по якійсь процедурі примусу, і запхали, скажімо, а не мобілізували в лави ЗСУ, в мене великі сумніви, що від того ми витримаємо фронт. Інша справа – працювати ідеологічно серед пакету змін, вже так чуть забіжу наперед, і запропонованих те, щоб залучити рекрутингові агентства, які будуть точково набирати людей по спеціальностях, це ок, це ідеологія, це мотивація, це застосування людини по певних її професійних цивільних навиках, бо лінія фронту – це справді також і логістика бойових комплектів. От логістів крутих – ну, я, звісно, не експерт, але я на рівні відчуттів від того, що бачу, нам треба дуже багато, бо в нас постійне динамічне переміщення боєкомплектів. Ми не можемо дозволити собі таку радість зберігати боєкомплекти в умовно там на Львівщині, бо точно прилетить, бо вони не пожаліють і 10X101 там ракет чи іншого типу для того, щоб знищити склад з БК. Тому логісти потрібні, щоб БК постійно були гнучкі. Добре, що в нас утворилась IT-армія з програмним забезпеченням і розробниками, яких витягнули з IT-сектору, але цільово відправили там, де вони найефективніші будуть, і в них справді в нас хлопці з дуже крутими знаннями в цій галузі.
і я думаю, ще маса допоміжних спеціальностей, які потрібні. І ми також будемо впливати на справедливість, бо я думаю, що кожному з нас відомо, коли людина була там мегапрофесійним, там, ну, наприклад, там водієм і попадає в піхоту, або маючи там 58-55 років, попадає в піхоту, в штурмовики, ще десь. Ну, тобто, це не ефективно. Ми не можемо собі дозволити зараз робити такі дитячі помилки. Окей, ви вже трошки почали якраз говорити про новий закон. Про мобілізацію. Зараз багато дуже про нього говорять. Якраз ці дні у Верховній Раді його розглядають. Там точно, я думаю, будуть певні зміни, певні коригування. Якщо так коротко, там, як ви оціните його? Тобто, і що потрібно, якщо також можна коротко, що потрібно поправити, на ваш погляд, саме в цьому законі? Він потрібен безумовно. Розглядаючи цей законопроект, який поданий, і плюс те, що буде напрацьовувати парламент, можливо, ще будуть якісь пропозиції від уряду, насамперед треба почути Валерія Залужного. А він дуже чітко одним реченням сформулював, що армія формує запит на ресурси, які їм потрібно. Вона не підбирає людей, вона не визначає категорії, вона не там коригує, кого призивати, не призивати. Армія формує запит, що потрібно, щоб врятувати країну. Якщо це пам'ятати і виходити з цього, то по цьому законопроекту, який прийнятий, там не так багато залишається коментувати. Ми розуміємо, що резерв наш суттєво зменшився, людський резерв. Певні категорії громадян треба призивати. Робити це в інший спосіб, запропонувати іншу модель, ніж та, по якій працює ТЦК. І треба звернути увагу, що навіть коли в ТЦК прийшли бойові хлопці з відсутніми кінцівками, при неправильній моделі це результату не дає, бо сама модель неправильна. Отже, цей закон мав би впливати на регулювання цієї моделі. Хлопцям призовного віку, чоловікам, навіть з невеликими, ну, з певними вадами фізичними, треба готуватись. Чим більше готовий, тим більше шансів врятувати життя. І небезпеки, які можуть нести ці зміни, я думаю, що парламент буде думати, як врятувати дітей-мажорів. Своїх дітей, своїх мажорчиків. І ці речі, які я чув на рівні пропозицій, це просто жахливі речі. Ну, наприклад, надати статус відтермінування на 45 днів всім волонтерам, які от допомагають війську, мають акти передачі якихось матеріальних благ Збройним силам України чи іншим бойовим підрозділам. Будучи волонтером і керівником волонтерського фонду, я категорично проти. Бо на наступний день всі особи, оці з нічних закладів, які тусять по ночах, стануть волонтерами. І для них придбати тепловізор і передати на ЗСУ – це, в принципі, не питання. І запит на справедливість суспільства тим більше не буде виконаний, і внутрішня напруга буде наростати. От я закликаю таких помилок при цій реформі і додатковій мобілізації уникнути, бо ми руйнуємо країну зсередини своїми ж руками. Є інша річ про те, щоб там оплачувати з пропозицій, які читав, 200 тисяч гривень, і особа не мобілізовується. Це питання дискусійне. Точно не всі можуть воювати і не будуть всі воювати. І якщо прийняти суспільно і піти шляхом, наприклад, Нідерландів, які вирішили в один момент побороти наркоманію, а для того зробили її легалізацію, зробили повний облік, почали продавати легкі наркотики і взяли абсолютно під контроль всіх наркоманів, хоча ситуацію мали жахливу. То якщо таку модель застосовувати до ухилянтів частково, можливо, я не переконую, але можливо, вона буде оправдана. Можливо. Не факт. Але точно ми не можемо всіх ухилянтів пересадити в тюрми. Так. Або якимось іншим чином репресії робити. Їх треба задіяти в той спосіб, який ми максимально можемо задіяти на оборону. Якщо 200 тисяч гривень на місяць, ну, сума це таке дуже умовне, та, її коригувати.
Ну, значить, такий спосіб. Але, та, але, та давайте, просто, але давайте ми його приймемо і спробуємо. Них, насправді, я думаю так, моя особиста думка, вибачте, що краще вже оця фінансова така складова, бо з них толку, зиску там абсолютно не дуже буде багато. Тут вас підтримую. Тобто, чи це 200 тисяч, чи 300, чи 200 тисяч і 5 робочих днів на танкоремонтному заводі і так далі. Ну, форма, це вже інше питання. Але сама модель оцих осіб має бути. У нас є викладач в нашому національному університеті імені Івана Франка, який до 2022 року мав 2 аспіранти. В 2022 році в нього стало 152 аспіранти. Цим треба займатися, розумієте? З цією аспірантурою теж треба вирішувати. Це кричущі речі, насправді. Студентство, аспіранти, все інше. Дуже багато можна про це говорити. Я хотів би просто, ви зараз продовжите думку, просто ще раз, щоб десь чітко це узагальнити. Тобто, Валерій Залужний, по суті, мав би тут бути завершальна, основна би його роль в цьому законопроекті. Він вже свою основну роль зробив. Він чітко дав запит армії. Що треба, щоб стримати оборону? Ну, в даному контексті щодо людських ресурсів. І його треба сприйняти так, як є. Що це запит основної людини в обороні України на сьогоднішній день. Дивіться, в мене просто от також є побоювання. От ви згадали про 200 тисяч гривень на місяць, ми вже це обговорили. Це одна з пропозицій Мар'яни Безуглої. Я не хочу там даватися зараз теж десь безпосередньо по особистостях іти, але коли от саме така людина, по суті, зараз чи не основна в цьому законопроекті, ну виникають певні якісь побоювання. Ну, Безугла – це лютий треш, це особа, яку, мабуть, використовують для тестів всередині країни. От, але я її не слухаю. Я навіть намагаюся те, що розширюють по соцмережах, не читати. Ну, а що там читати? Ну, якби... Але вона зараз представляє, так виходить, що позицію парламенту щодо мобілізації. Для простої людини так воно виглядає. Це ми так собі придумали. Для мене Мар'яна Безугла представляє безсовісну Мар'яну Безуглу і ще таких 30 осіб, які там навколо неї, і все, що там є. Ми самі їй надаємо набагато більше значення, ніж вона цього вартує тоді насправді. Окей, завершуємо тоді на Мар'яні Безуглі, і давайте дещо підсумовуючи нашу розмову, певні ваші такі мотиваційні моменти щодо всіх, хто всіх українців, тобто практично чуємо дуже часто, що доведеться воювати кожному, війна стосуватиметься кожного, щоб десь трошки підбадьорити суспільство, бо точно, я думаю, що ви також погодитеся, багатьох це лякає. Хочемо вижити, треба щодень жити з фронтом. Щодень. Тут відпетляти не вийде. Або кинути там на фонд 300 гривень, сказати, ну я ж меценат, так не вийде. Ну, так не вийде. Вчитись треба. Такмет, стрільба, підготовка пілотів. Один комбриг жалівся, що до нього зараз масово пішли дзвінки, і всі хочуть бути операторами безпілотників, бо це, ну, ніби далі на лінії фронту. Тобто люди не вникають навіть в тему, що на цьому фронті є більш небезпечною. Очевидно, що українська піхота, ну, це просто... Це космічні люди. От ті, хто виживе, ті, хто загинув. Українська піхота, нема кращого в світі нічого, більшої жертовності. Але пробувати, що всі стануть операторами і це якимось чином там відкусити, люди, це теж не спрацює. Забути треба. Не спрацює. Зрозуміло. Юрій Танасійчук, юрист, волонтер. Сьогодні поспілкувалися на багато, насправді, тем і про волонтерство, і загалом про мобілізацію. Я вам дякую, що насправді ви говорите якраз про мобілізацію, бо не дуже хтось хоче зараз пояснювати і десь навіть розказувати людям, чому важливо зараз, і чому важливо пам'ятати, що війна стосується кожного. Це «Маркер подій», я називаюся Іра Мачуйко. Дякую, що дивилися наш випуск. Також обов'язково підпишіться на наші YouTube-платформи. Всіляких вам разів, до побачення.